Это Даркана, это игра DC Легенды. Так, заберу немножко призовых заданий. Нажмем. Так, нажму на герои. Давно я не записывал видео, я немножко поменял формат видео. Уже больше 100 персонажей DC. И в коротких видео вы, наверное, бачили. А если нет, я за вами слежу. Так, а ну-ка. Покажу мои новые скины. Ну, киборга я уже показывал в коротком видео. Вот такой золотой скинчик. Получил за на 6-ю годовщину игры. Кстати, не знаю, чи він був золотим в коміксах или не, не помню такого. Так, загадочник. Вот такий скинчик. Так, це... А, він у мене обычный. Вот такий легендарний скін. Ще я думав, він буде, типа, лисий скін у нього буде. Я помню, що він лисий і на лбу знак вопроса. Тут у нього на тілі знак вопроса. На лбу вроді не бачу, ладно. Так, і... Іде тут чудо. І тільки що купив чудо-женщина. Скін принцеси... Так, чудо-женщина, принцеса Тіміскіри. Ось такий скін. Що загрузиться. Так, спочатку покажу обичну. Ну, це класичний костюм, по-моєму. Легендарний. Рідко можна побачити в фільмах. І в фільмах такий костюм. А оце то саме рідкий. Не знаю. На 80-ті, 60-ті години, я не знаю. Так, треба подивитися щит. Так, от такий щит. Ага. По суті, щит той самий, тільки костюм другий. Так, а ну-ка. Чесно говоря, я хочу получить или чтоб добавили игру скин для красного колпака якийсь. Там красный колпак отбросил то. Типа у него полумаска и лицо то немножко видно. Так. Короче, я давно не записывал видео, потому что было лень записывать видео. Так, а ну-ка. Посмотрим, что тут еще есть. А ну вперед. Так, самое простое я вам уже показал скины. Так, надеюсь, я насобираю на какие-то еще скины. Наверное, если на следующей неделе хотя бы два скина будут. Первый какой-то скин ненужный, а другой, если нужный, может я насобираю, может нет, три штуки. А если нет, то все равно насобирать кристаллы надо. Уже какого-то в следующем месяце другой скин будет такой, який у меня нема за 6 штук. В 7 месяце был скин... Аресу? Ну, у мене не хватило кристалу, поэтому я не скин ему. Як і позапрошло, мені не хватило на скин Арліці Земля 3. З другої сторони, жаль, що я не купив. З другої сторони, я купив для других персонажей фрагменти і улучшив їх. Так, а ну-ка. Так, гра самий новий у мене персонаж. І не знаю, що за нею її щось захотілося улучшити. А таке буває, ну тупо не хочеться іграти. Оце ми спитання героїв і улучшати персонажа. Ну, получив і все. Ну, потім я подивився якісь статті, що вона імба. Зараз подивлюсь, яка вона в бою без автобоя. Героїчний бойчик. Бой. Так. А, не, це слишком уже сильно. Тут мені реально нужны самые сильные персонажи у мене, щоб попідить. Так, а ну-ка. Ну-ка. Занижу свій уровень сили. Ну, як, хотя бы до 10 штук. А то слишком быстро проиграють. Ворогі. Так, Еклипсо. Його і капітана там. Хоча ні. З таким составом я все одно виграю. Вони ж реально сильніші, ніж боти.
Так, герой з 5 зв'язками може стати легендарним. Як вже додавав текст. Добавте в обновлення нових персонажів, типу картинки, щоб нових персонажів було. А то вже надоело дивитися їх. Так, а ну-ка. Ай, блін, я на тройку поставив. Тому анімації нема. Так, тут анімації не видно. Поставив її анімацію. Чесно говоря, я граю, почти взагалі не граю. Автоматичний бой поставив основному і все. А, забув другу анімацію показати, ладно. Так, тут анімації вроді нема. Так, а ну-ка. Капітана, так. Ну, легендарний скін у нього, по-моєму, лучше вийде. Капітан Атом уже появлявся много, не так уже и много раз в мультфильмах, но чаще, чем, например, Рой Харпер. Хотя Капитан Атом вживую, по-моему, никто не сыграл еще. Хотя, если помнится первый фильм про Супермена, по-моему, там был какой-то персонаж с похожим именем на него. Чи мне кажется, надо, кстати, подивиться. Передивиться персонажі першого фільму «Чоловік із сталі». Може, там хотів додати Капітана Атома потім в кіновселенную DC. Цікаво, він взагалі з'явиться в кіновселенную DC. Хоча, наприклад, в анімаційній вселенной DC Капітан Атом тільки раз після, не, після флешпоінта взагалі не з'явився, кажеться. Ладно, на этом пока что все. Вот таке коротке відео. Сніму відео, коли буде свободне время. Так. І на этом точно все, наверное, нет. А ну, задання Альянса подивлюсь. Щось Альянс теж облінився тут іграти. Ну і я теж облінився чусь. Так, а ну. Ага, побіждаю в ПВП боях. Так, ну, в принципі, не треба брати тільки Синестро. Ладно, ще один бой проти ігроків. Хоча там, який це бой проти ігроків, там, по-моєму, боти стоять і все. Чи можна... А. Це теж вважається як ПВП. А, ну да, це ж теж ПВП бой. Так. Так, щоб побідити, треба вибрати самого слабого. Закон ігри. Так, а ну-ка. А, Синестро треба брати. Ну, в принципі, я не так уже і сильний. Тому що є персонажі, які в одиночку виносять всіх. Хоча, смотря, кого ставить тут. Це мені треба навчитися проти кого ставити персонажей. Ну я з цього до сих пор не навчився. Я тупо самих сильних прокачую і б'ю ними. Так, це я нічого не нажимав, ідемо сам. Так, Бетмен, Крестонаці з плащі. Єдине, що я не люблю в ігрі оцей, тому що три чудо-женщини, три Брюса Вейна Бетмена, вместо цього можна було п'ятерих других персонажей додати. Дві зелених стріли, нахрена. Да. Интересно, метаморфа добавить ігру или нет? Пластикмена уже добавили. Осталось из моих персонажей, яких я хочу сюда в игру. КГБиста. Дикого кота. Метаморфу тепер. Кобище. Зума. Ну, не знаю, чи Зума добавлять. І так уже много спідстеров злодіїв є тут. Може ще додать когось з Общества Справедливості. Може Первого Атома. Хрен, я знаю, много персонажей, яких треба додавати. Може додать респауни. Клона, генетичного клона. Надо Девстровка. Може когось з нових реально додати ще раз.
Ну, типу, от DC Легенда вже много, но не так, де то 5 нових персонажів з DC Prime вселенной, которые не були в событиях Судная ночь. Ладно, на этом пока что все. Потом объясню. Если хочете почитать комиксы, то прочитайте события Судная ночь. Там вы поймете, сразу поймете, які персонажі були. А там їх до хрена було чорних фонарів, яких персонажі, яких зробили чорними фонарями і воскресили. Хоча некоторі після победи все-таки вирішили залишитися мертвими. Ладно, на этом поки що все. О, надо подивитися.